Сьогодні 5. Ой, вже 6 квітня. Бачите, заходить корабль. Чи баржа. Порт Нібулон. Ось вже нема льоду. Почалась навігація. Ось корабль, бачите. Приплили за нашим зерном. Добре, що почалось судноплавство по Дніпру. Планують туристичні маршрути організувати на Канів, значить повз мене будуть плавати якісь туристичні кораблі. І до Чорнобиля. Бачите, це судно. Жан був Олег Дмитрович Галазюк, підписуйтесь на мій відеоблог на YouTube.